Його зовнішність настільки виразна і багатогранна, що може здатися, ніби він біблійний персонаж або ж відомий селебриті. Він – той, про кого говорять мужній і добрий. Його весела вдача – один із козирів, яким він обов'язково скористається, коли ви з ним заведете розмову. Якщо спорт, віра та самоудосконалення – це слова, які у вас викликають приємні відчуття, ви затоваришуєте. Цікавий співрозмовник, досвідчений спортсмен, кваліфікований реабілітолог і персональний тренер, і поміж тим скромний та стриманий чоловік Ігор Соколовський у студії «Файного ранку». Ігор Соколовський вже у студії «Файного ранку». Ну, мені насправді немає чого додати до тієї промо-заставки, яка щойно була на ваших телеекранах. Єдине, ви самі зможете у цьому пересвідчитись зараз прямо. Ігоре, доброго ранку, раді тебе бачити у студії «Файного ранку». І одразу ж розпочнемо про актуальне, тому що знаємо, що у Тернополі є можливість для і хлопців, і дівчат, так, зрештою, для усіх бажаючих, безкоштовно потренуватися. Де це можна зробити? Що це за тренування? І взагалі, хто був генератором ідеї? Ну, взагалі-то просто я трішечки відійду від цього представлення, приголомшливе представлення. Ви готувалися? Що, де відбувається тренування і взагалі хто це організував? Це хлопці, мої друзі, з якими я раніше тренувався, з якими я раніше працював. Це Паша Михалиця, Назар Товаков, там додавався і Юра Бондарчук, і Макс Маркош. Це все люди, які тренують. Тобто це вони діючі спортсмени і тренера, які колись, проходячи, я так розумію, бо дехто з нас проходив курс 3D-тренер. Він був організований Андрієм Черненковим, який є директором Асоціації християн-спортсменів. Він до нас приїжджав на семінари, я його запрошував. І дехто з цих хлопців вони відвідували. І, можливо, це був свого роду таким поштовхом для того, щоб організувати таке дійство, тому що воно на сьогоднішній день є досить актуально. І справді це показує те, що насправді всі рівні, всіх рівні можливості, кожен може бути майстром спорту. Є можливість потренуватися, наприклад, Паша, він призер Кубка світу по кікбоксингу. Це досить серйозне звання і досить серйозне досягнення. І молоді, діти, і батьки, і дорослі, і дівчата можуть приходити, тренуватися. Тут там також час від часу я бачу Колю Гринчука. Коля Гринчук є досить досвідченим спортсменом, він є майстром спорту міжнародного класу. Тобто в нього колосальний досвід, і на нього дивляться підлітки, молодь. І мені дуже було приємно його там побачити, познайомитись з ним, поспілкуватись. Тобто це свого роду така рівність і єдність, яку організували хлопці. І мені приємно, мене також туди запросили, як, можливо, десь в якійсь мірі спеціаліста, який би міг навантажувати чи тренувати дівчат, пізніше частково долучатись до складання програми на тренувальний процес. І мені це подобалось, я бачив в цьому зміст, і я розумію, що це досить актуально і здорово для молоді, для суспільства взагалі. І в Тернополі такого я ще не чув і не бачив. І ну, воно не було досить такого масового ефекту. І про нього знають всі в Тернополі. Ну і, зокрема, ви знаєте, і ми говоримо про це сьогодні. Ми вже дізналися, ми шукали цю інформацію, зізнаюсь на власному досвіді. Дехто це вже перевірив, так. Я вже це перевірив. Скажу тільки, що вікових обмежень немає. Гендерна політика врахована, хлопці, дівчата, абсолютно вільний доступ до тренувань. Щоденні тренування проводяться о 7:30 ранку з понеділка до п'ятниці. Чи можна сказати, що масове, найбільш масове тренування відбувається щосуботи о 10:00? Тобто акцент ставити на популяризації у вихідний день. Тобто, коли, припустимо, з понеділка до п'ятниці хтось через певні робочі моменти не може відвідувати тренування, у суботу є така нагода для всіх. Яка найбільша кількість учасників тренування була зібрана? Рекорд такий своєрідний, рекорд, можливо. Ну, якщо я не помиляюсь, бо я... За сотню, здається. Десь за сотню, так. За сотню. Це дуже круто. Ну, я не знаю, мені приємно бути долученим до такого дійства. А взагалі-то, яким чином можна долучитися? Наприклад, нас зараз дивляться дівчата, зокрема, яких ти тренуєш, так? Ну, не тільки дівчата, а й всі охочі. Можна просто приходити і куди приходити? Є група в Телеграм, по-моєму, є Фейсбук, в Інстаграмі є в Інстаграмі також. І
Ну, там, я так розумію, що частково підключається до тренування з дівчатами, це Сергій Левецький. Uh-huh. Він також є майстром спорту по кікбоксингу. І він десь дає такі елементарні базові навики, що стосується ударної техніки. Тобто вміння стояти на ногах, рухатись справа-ліво, це дуже цікаво. Тобто мікс, він частково такі міксові тренування, міксові вправи, вони дозволяють розвиватись всесторонньо. Не знаю. І це цікаво. Це нема такої монотонної роботи. Ігоре, для тих, хто приходить вперше і боїться травмуватися, чи я часто чую від людей, від своїх знайомих, що у них немає досвіду і вони бояться прийти і здатися якимось непідготовленими чи смішними. Якщо людина приходить і у випадку, ну, звичайно, не хотілося б цього, щоб це ставалося, але якщо людина травмується, чи є хтось на цих тренуваннях, хто зможе одразу дати кваліфіковану якусь чи некваліфіковану допомогу або надати першу допомогу в такому випадку? Наскільки я знаю, відвідували, пам'ятаю, хлопців, які навчаються, це студенти медуніверситету. Там час від часу я їх набачив. І, ну, частково в мене є навики, але не доводи Господи, щоб якби така річ була. Ну, насправді стараємося, і ще до сьогоднішнього дня не було такого випадку, щоб комусь ставало погано, принаймні я не знаю. Треба постукати. Так. Щоб так і було. Ну, я не вірю в такі речі. А стосовно того, що, наприклад, невпевнений в собі, то хочу сказати, що оцю невпевненість насправді навіює нам оточення, яке нас формує. Тобто в суспільстві якось так прийнято, і люди часто вірять в те, що їм, не знаю, приємно, вірять в свого роду такий обман. Хтось там, не знаю, сказав, що посіяв ту невпевненість в людині, і вона вже десь комплексує, да, вона вкорінилась, і в неї вже є проблеми, в тому числі, певної поведінки, поводження в суспільстві, в таких от масових зібраннях. І на мій погляд, що от саме такі, скажімо так, волонтерські заходи, заходи, де є спорт, де є тренера, вони можуть якось розвіятись, тому що розсіятись. Тому що я прихильник того, щоб молодь і будь-яка людина, яка приходить в зал, вона розвивалась не тільки фізично, а й духовно, інтелектуально. Я постійно на цьому акцентую увагу. Тобто мені, я бачу в цьому майбутнє, і я взагалі вважаю, що це правильний підхід будь-якого тренера до будь-якого тренувального процесу. Ігоре, а скільки ще часу триватимуть ці тренування для тих, хто ще досі не встиг доєднатися? Я думаю, що доки є хороша погода, да, поки тепло, бо я знаю таких, наприклад, там є моржі, як Назар Товаков. Назар Товаков – це досить екстремальний чоловік, я з ним тренувався, також майстер спорту, тобто, ну, часом такі бувають, ну, нема навіть на кого обідатись, бо всі майстери спорту, тому… Я думаю, що він може щось придумати і після того, як закінчиться хороша погода, вже буде щось ближче до зими. Я не здивуюся, що можуть бути і тренування на вулиці в 10-градусний мороз, наприклад. І це тільки круто. Мені здається, що це тільки додасть цікавості драйву, ініціативності цьому проекту, якщо це можна так назвати. Проекту відкритих тренувань «Тернопіль Open Training Camp». Принаймні, такого я ще не чув. Так. І останнє питання до тебе. Якщо хтось травмувався, якщо хтось розтягнув м'язи, тейпування, що це таке? Ой, тейпування – це досить така, в деяких країнах і в деяких, скажімо так, містах, вона вже набула такої досить великої популярності. В нас вона, вроді би, є і нема. І цим, як правило, займаються лікарі і реабілітологи, які працюють в реабцентрах, як додатковий такий ефект зняття напруження м'яза або просто зняття больового синдрому. Або підтримки досить дієва. Часто я це роблю в цих заходах, де хлопці мають мікротравми, тобто в когось навіть було такий випадок, що було пошкоджене плече. І ми десь частково робили таку знеболюючу підтяжку, і воно знімало оцей больовий синдром. Воно є досить ефективним, але я знову ж таки говорю, що це не є ефект плацебо від всіх захворювань, що треба клеїти на голову, на руки, голова болить, заклеїв, палець болить, заклеїв. Тобто люди повинні розуміти, що до всього потрібно підходити грамотно. Тобто є лікар, який в першу чергу повинен провести обстеження, поставити анамнез, а тоді вже використовувати різноманітні заходи реабілітації, в тому числі фармакологічна, можна підключати тейпи, можна якусь рухову реабілітацію чи лікування фізичну культуру.
будь-якому випадку завжди потрібно пам'ятати, що самолікуванням не займатися, звертатися до спеціаліста. Ми тобі хочемо подякувати, що ти сьогодні до нас завітав, розказав для наших телеглядачів інформацію про безкоштовні тренування. Детальніше про ці тренування ми, зрештою, поінформуємо глядачів вже в описі під нашою сьогоднішньою розмовою. Не забувайте підписуватися на Facebook-сторінку «Файного ранку», там якраз буде все детально і найцікавіше. Тобто, що, де, як, коли ви дізнаєтеся у текстовому режимі, нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем нашої студії був професійний тренер, майстер спорту з греко-римської боротьби, реабілітолог та тренер відкритих тренувань безкоштовних Тернопіль Open Training Camp Ігор Соколовський. Ігоре, дякуємо тобі, дякую, за те, що завітав до нас на ефір. Дякую.